Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час поговорити про головне. А що головне в нашому житті? Правильно, погода. З вами травневий синоптикет запрошує познайомитись із четвергом. Світловий день 27 травня триває 15 годин і 42 хвилини, а це майже два робочі дні. Ультрафіолетовий індекс від 1 до 5, потужність геомагнітних збурень також від 1 до 5, помірно, але помітно. В обласному центрі спекотно і сухо. В день повітря прогріється до 27 градусів із плюсом. Мінлива хмарність із перевагою сонця. Нормальний атмосферний тиск і слабкий вітер. Робимо висновки. Одягатися треба легко. Мати захисні окуляри, питну воду і берегтися від критого сонця. Марганець і Нікополь. У вас категорично сонячно, сухо і жарко. Температура повітря від 21 до 27 градусів тепла. Північний вітер просто спить десь під грушею. Атмосферний тиск у межах норми, а от вологість може бути критично низькою. Жовті води Кривий Ріг отримують скромну порцію дощу ближче до вечора. І це буде на користь, бо загалом четвер дуже сухий і спекотний. І тут плюс 23-27 денна температура повітря. Вологість не дотягує і до 50%. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У першій половині дня можуть насолоджуватися розсіяним сонцем. Хмари берегтимуть від палючих променів. Але спекотною у вас від плюс 22 до плюс 27. Стережіться перегріву. У четвер, 27 травня, іменини відзначають Максим, Петро, Микита, Василь, Марія та Іван. До речі, ніколи не розумів, чому кажуть «привітайте винуватців свята». Що виходить, народився і вже винний? Мені не подобається. Давайте так, не забудьте привітати щасливих власників цих імен. І хай вони будуть іще щасливішими. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му.